Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Дозвольте сьогодні зосередити увагу на філософських поглядах, уявленнях та вченнях французьких мислителів Шарля Луї Монтескьє, Марія Франсуа де Вольтера. Шарль Луї Монтескьє. Роки життя 1689-1755. Письменник, філософ, просвітник, правознавець. Монтескьє прагнув з'ясувати причини виникнення того чи іншого державного ладу, аналізував різні форми державного правління. Засобом забезпечення легітимності влади вважав принцип її розподілу. Основні твори Шарля Луї Монтескьє – «Персидські листи» 1721 року та «Про дух законів» 1748 року. Онтологічні погляди. Онтологічні уявлення Монтескьє мають матеріалістичне забарвлення стосовно природи, суспільства та духовності. В галузі гносеології Монтескьє пропагував думку про те, що до всього треба ставитися з позицій здорового глузду. Дотримувався ньютоновського методу, у відповідності з яким заперечував втручання Божого начала в життя природи, людини та суспільства. У поглядах на людину Монтескьє також дотримувався здорового глузду і підкреслював, що природа та сутність людини залежать від географічного та кліматичного середовища. Взагалі людський фактор, за Монтескьє, визначає форми державного правління – демократичного, монархічного та деспотичного. Стосовно суспільства. Процеси виникнення, функціонування та розвитку суспільства Монтескьє намагався пояснити численністю населення, географічним та кліматичним факторами, а також особливостями законодавства в країні, народними звичаями, релігійними віруваннями. Монтескьє намагався розглядати суспільство як цілісну систему економічних, правових, політичних та інших чинників, які детермінують дух народів. У поглядах на суспільство Монтескьє також перебував на позиціях іманізму і дуалізму, деїзму та плюралізму. Аксіологічні уявлення Монтескьє. Вище за все Монтескьє поважав закон. Всі мають керуватися законом, а також принципів
розподілу влади на законодавчу, виконавчу та судову. Нарешті, праксіологічні позиції Монтескьє полягали в наступному. Шарль Луї Монтескьє був діяльною людиною і писав свої твори, щоб послужити, за словами Катерини ІІ, благополуччю роду людського. Монтескьє вважав своїм моральним обов'язком захищати тих, хто його підтримував. І так сталося і з професором Ля Бомелем, який відкрито виступив на захист автора твору про дух законів, за що був кинутий у Бастилію, як політично неблагонадійний. Монтескьє приклав чимало зусиль, щоб звільнити професора Ля Бомеля. Говорять, одного разу він викупив людину із рабства. Висновки до Монтескьє. По-перше, треба зазначити, що Шарль Луї Монтескьє був демократично мислячою людиною і в певному значенні ідеологом буржуазної революції, яка наближалася у Франції. По-друге, Монтескьє не стояв відверто на однобічних філософських позиціях. Перш за все, він дотримувався в усьому здорового глузду і закону. Останній залежить не від волі законодавця, а від цілого ряду обставин, залежних від літосфери, гідросфери, атмосфери, біосфери та соціосфери. По-третє, Монтескьє вважають автором концепції про розподіл влади. Але істинної ради треба зазначити, що про необхідність розподілу влади писали уже античні автори, зокрема Аристотель в трактаті «Політика». Дозвольте перейти до розгляду, звичайно короткого розгляду, основних поглядів, уявлень і вчень Марі Франсуа Аруе де Вольтера. Дати життя Вольтера 1694-1778 роки. Французький письменник, філософ епохи французького просвітництва. Увів у філософію поняття «філософія історії». Головні філософські твори. «Філософські листи» 1733 року, «Макромегас» 1752 року, «Кандид» або «Оптимізм» 1759 року, «Філософський словник» 1764-1769 років, «Простодушний» 1767 року. Онтологічні погляди Вольтера близькі за змістом до
поглядів римського поета та філософа, матеріаліста Лукреція, палкого прихильника Епікура. Вольтер віддавав перевагу емпірико-сенсуалістичному матеріалізму Френсіса Бекона та Джона Лока. Не тільки перед середньовічною схоластикою, але й перед раціоналістичною філософією Рене Декарта. Беконівсько-локівську філософію Вольтер пов'язував з фізикою Чарльза Ньютона, підкреслюючи її переваги перед фізичною теорією Декарта. Разом з тим Вольтер виступав проти християнського віровчення, не заперечував існування Бога як творця природи. Гносеологічні уявлення Вольтера мали сенсуалістичний характер. Це означало, що Вольтер впевнено знаходився на матеріалістичних засадах з одного боку, і з іншого на позиціях сенсуалізму як філософського вчення, у відповідності з яким істину в її повному обсязі ми отримуємо в почуттях. Але вище за все Вольтер все ж таки ставив здоровий глузд, який дозволяв йому сміятися з усього. Методологічні основи філософського освоєння світу становить за Вольтером емпірико-індуктивна методологія Френсіса Бекона та Джона Лока. Проблему людини Вольтер розглядав з позиції матеріалізму. Людина має природне, а не божественне походження. Вольтер писав про необхідність розкриття за допомогою філософії шкідливих забобонів, звільнення людини від похмурої зосередженості, її думок на своїй долі і загробному існуванні, і навчити її, тобто людину, жити насущними інтересами поцейбічного, єдино реального світу. Проблеми суспільства та суспільного розвитку пов'язані у Вольтера з необхідністю рішуче діяти проти різноманітних ідей, які підтримують у суспільстві згубні настрої та помилки. В історії дух часу не має нічого спільного з містичними духами. У ній також немає ніякого Божого промислу. У суспільному житті люди за Вольтером самі виступають творцями своєї долі. Але історію вони творять не так, як їм заманеться, а у відповідності з часом духу. Тобто на діяльність, яка не відповідає духу часу, ця діяльність викликає протидію. Історія рано чи пізно все розставляє на свої місця. Історію не можна оцінювати однозначно, оскільки це буде однобічність і, відповідно, помилковість. У самій історії, говорив Вольтер, має місце об'єктивна плутанина. Люди думають, що вони здійснюють у житті свою власну мету, а насправді вони реалізують історичну необхідність.
Тому цілі окремих людей, навіть видатних, не співпадають з тим, що виходить як історичний результат. На цьому зупинимося. На все добре. До наступної зустрічі.